На Київщині у Фастівській центральній районній лікарні відкрили нове приймальне відділення в рамках програми президента «Велике будівництво». На захід завітали міністр охорони здоров'я, голова Київської облдержадміністрації та інші представники влади. Детальніше дивіться в нашому сюжеті. Це вже 11-те приймальне відділення у Київській області. Незабаром відкриється 12-те, обіцяє голова Київської облдержадміністрації. 12-те ми плануємо також завершити в самий найкороткий час, це місто Ірпінь. Але пов'язані, де певні були затримки з завершеннями цих відділень, тим, що, як ми сьогодні бачимо, це не тільки приймальне відділення, це також окремий поверх, це неврологія, повністю нове відділення. Новий корпус будували близько року, але слід зауважити, що будували з нуля. По суті, це нове повністю будівництво. Перший раз, коли ми сюди приїхали, це були просто ще котловани, тільки починали ритися. Да, це не ремонти, тобто ну, тут варто відрізняти. Після урочистого відкриття усіх охочих запросили оглянути нове відділення із середини. На будівництво лікувального корпусу витратили близько 23 мільйонів гривень. Частину коштів виділила держава – 8 мільйонів гривень з обласного бюджету, все інше – з районного. Звичайно, це відділення нове, воно нам вкрай було необхідне, оскільки в нас приймальне відділення попереднє було в пристосованих приміщеннях, відповідних набору кімнат не було. Відділення екстреної допомоги складається, зокрема, з протишокової, діагностичної, оглядової та маніпуляційної палат. В першому поверсі це відділення екстреної медичної допомоги, а на другому поверсі відділення неврологічне із інсультним блоком. Відділення розраховане на 40 ліжок і 8 ліжок інсультних, ну, інсультного блоку. Під час урочистого відкриття відділення міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко зауважив, що наступного року сфера охорони здоров'я стане ще потужнішою. Кардинальних. Як в зарплатах, так і в інфраструктурних проєктах. Зарплата лікаря в 2022 році буде мінімум 20 тисяч гривень, середня – 24 тисячі. Наталя Макогон, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».